До питань охорони здоров'я далі. Перші тест-системи, котрі зможуть діагностувати коронавірус, прибудуть до України вже надвечір. Про це під час брифінгу повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Деталі цього брифінгу маємо змогу розпитати у кореспондентки «П'ятого» Олександри Адамчук. Вона з нами наживо. Отже, Олександро, тобі слово. Найоперативніші дані щодо захворюваності у світі та в Україні, а також детальніше про особливості цих тест-систем. Розкажи, будь ласка. Так, на сьогодні зареєстровано більше 24 тисяч захворювань на коронавірус у світі, 500 з яких летальні. В Україні було зареєстровано близько 11 випадків підозри на коронавірус, проте вони не підтвердилися, і два зараз перебувають у стані перевірки. Стосовно тест-систем, то вони вже у дорозі і незабаром потраплять до лікарень. Пропоную послухати, що про це кажуть представники МОЗ. Щодо тест-систем, власне, сьогодні-завтра перші тест-системи прибудуть в Україну. Вони вже, як я поінформований, знаходяться на митній території України. І, власне, в Україні буде можливість діагностувати у випадку питань саме цільово по даній інфекції, даному вірусу, коронавірусу. Отже, як ми вже почули, то тест-системи вже у дорозі, незабаром вони потраплять все ж таки до українських лікарень. А от стосовно туристів, які знаходяться у місті Ухань, то на даний момент питання із їх транспортуванням ще вирішуються, і як тільки вони потраплять до України, вони перебуватимуть на карантині. На даний момент це вся інформація. Дякую, Яно. Дякую.